Модернові парки та зони дозвілля, сучасна амбулаторія, багатофункціональні спортивні комплекси. Відкриття нових інфраструктурних об'єктів до Дня міста для Кам'янського – вже традиція. Не буде виключенням і 271-й день народження. Напередодні міський очільник Андрій Білоусов об'їхав локації та перевірив, як просуваються будівельні роботи. Подробиці далі. Обрізають дерева, встановлюють нові дитячі майданчики, лагодять дороги і пішохідні зони. У Кам'янському кипить робота. Місто готується до чергового дня народження. Зараз взялися за тротуари. Вони не знали ремонту десятки років. До кінця 2021-го їх реконструюють на 16 вулицях. Плануємо в поточному році виконати поточний ремонт по вулиці Сачко, по вулиці Матросова, по вулиці Василя Стуса, по проспекту Аношкіна, по проспекту Свободи. Ми вибрали ті вулиці, на яких найбільший трафік жителів міста. Нині комунальники зрізають старе дорожнє покриття, згодом покладуть новий асфальт. Місцеві задоволені. Я люблю свій город, дуже люблю. Робота почала кипіти в місті. В лучшу сторону. А на перехресті вулиць Грушевського та Звенигородського ремонтують автобусну зупинку, обрізають дерева та кущі, прибирають сміття. Це дасть можливість більш якісно обслуговувати наших мешканців маршрутним транспортом, покращить видимість перехрестя учасників дорожнього руху. Паралельно з відновленням дорожньої інфраструктури створюють і нові ігрові зони для маленьких кам'янчан та завершують будівельні роботи на кількох локаціях у різних районах. Загалом їх 7. Це подарунок городянам до Дня міста, каже мер Кам'янського Андрій Білоусов. Провів об'їзд об'єктів, відкриття яких планується у середині вересня до Дня нашого міста. Це два спорткомплекси на Черемушках біля 18-ї школи та на проспекти Перемоги. Це лівобережний парк, який зараз ми реконструювали, і обсяг його зріс більш ніж в 3 рази, а також парк по вулиці Охтомського, який ми будуємо з нуля. Це повний капітальний ремонт другої лікарні, де ми повністю ремонтуємо фасад, заміна вікон, нові меблі, реконструкція приміщень, а також будуємо з нуля амбулаторію в селищі Романка. А ще кам'янчани отримають оновлений концертний зал на лівобережжі. Крім того, зараз у місті будують льодову арену, споруджують найбільший спорткомплекс на проспекті Конституції, завершують ремонт шкіл та реконструкцію 10 лікарняних відділень. Роботи на цих локаціях планують завершити до кінця року. Ірина Якимова, Максим Олещенко, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».